Життя на місяці. Студенти-науковці Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу перемогли на міжнародному космічному хакатоні. Вони мали запропонувати вирішення сучасних проблем, пов'язаних із космічними технологіями. Відтак, юні науковці всього за 2 дні розробили проекцію смарт-поселення на місяці. Детальніше у наступному сюжеті. Забезпечені усім необхідним. Юні науковці розробили проєкт, завдяки якому стане можливим життя на місяці. Проживати космонавти будуть у спеціально відведених приміщеннях. Саме там створять і всі необхідні умови для виживання. Концепт 3D-модель нашого місячного поселення. Тут є декілька модулів, 2 великих і 3 маленьких, і зверху розташовані сонячні панелі. Наприклад, в деяких із них могла б генеруватися електроенергія, вода, вирощуватись продукти харчування. В першому, наприклад, космонавти могли б зайти, модуль міг би закритися і тиск міг би вирівнятися, космонавти зняли б скафандр і вже безпосередньо проживали б на цій станції. Розроблявся проєкт житла на місяці за унікальною технологією. Це не просто якісь сирі модулі, які зазвичай використовуються для досліджень. Це вже щось таке, що буде там більш на постійній основі. А житло, яке має бути для проживання, воно зазвичай більше, тому ми використовували саме технологію 3D-друку. Оскільки ти не привезеш з землі багато матеріалів, але якщо будеш використовувати матеріал на місці, це допоможе побудувати набагато більші і комфортніші місця для перебування і проживання. Наша ідея була проєктувати ці модульні будиночки, саме розробляти їх з місячного пилу. І в нас була ідея збирати його і далі переробляти, а також робити друк саме за технологією 3D-принтера. Тобто цей пил, в принципі, був основним матеріалом для модульних будиночків. Юний науковець Ігор Ніколенко здобув ще одну перемогу на космічній арені. Хлопець представив проєкт робота-маніпулятора, призначеного для роботи на міжнародній космічній станції. 2 підшипника. Один – це упорний підшипник для осі. От його конструкція – це такі одні з найбільших деталей. І лінійний підшипник для переміщення. А для завдання усіх рухів я використовую кроковий двигун і редуктор до нього. Редуктор так одягається на кроковий двигун, потім защолкується і задає рух. Такий робот, додає Ігор Ніколенко, стане неабияку нагоді для космонавтів. Його основною метою на космічній станції буде переставляти різні об'єкти, допомагати космонавтам виконувати різні функції. Плюсами робототехніки, я думаю, це всім відомо, що вони можуть працювати в будь-яких умовах, на відміну від людей, тому робототехніка в космосі є дуже важливою. Тепер хлопець планує спроєктувати марсохід. Аби реалізувати створення житла на місяці, студенти-науковці очікують на фінансування свого задуму.